Близько 6 години вечора по вулиці Васильєва, 15 у Кам'янці-Подільському, двоє хлопчиків вийшли зі спортивної школи. Аби потрапити додому, дітям віком 8 та 9 років потрібно було перейти дорогу. Дивлюся, з цієї приліва стоїть мерс, автобус, цей длінний. І він займає половину пущі моєї полоси. Ну куди мені їхати? Я їду, прибираю вліво. І коли я рівняюся з задом цього автобуса, ну буквально може половина, я не фіксую цього, вилітає два пацана мені попере. Водій твердить, їхав не більше 40 км на годину. Щастя їхнє, що вони бігли один за другим. І я між ними вклинився. Один пішов направо, а другого я зачепив чи фарою, чи я знаю чим. І він впав такого плашмя перед машиною. Водій зупинився, вийшов з машини. На місці ДТП зібралися люди. Викликали дві карети швидких. Одразу почали надавати невідкладну допомогу. Тут підскакує, ну, мужчина підскакує, я можу сказати, парень, ну, не знаю хто. І він з лівої руки мене як засмалить сюди. В той час почувся великий шум, гам, сильний удар в машину. Я подивився у вікно машини, бачу, що уже шофер, який був учасником ДТП, все лице залите кров'ю, в крові. Це батько пострадавшого того хлопчика, першого, якого була черепно-мозгова травма, вдарив його в лице, в ніс, почав йому погрожувати. Батько і так був налаштований досить агресивно. Масла у вогонь додали й люди. Ну, він був дуже так агресивно настроєний, батько сам по собі, кричав, що треба таких шоферів вбивати, не треба їх дозволяти їздити. Дуже багато було людей, які також хотіли покарання цього шофера. Хоча шофер був з вигляду без ознак сп'яніння, з місця аварії не втікав. І тут таки у присутності поліції влаштували самосуд. Це було в присутності поліції, коли наніс травму носа цьому пострадавшому шоферові. Ніхто навіть не намагався зупинити розлюченого батька. Відбувся такий суд лінча. У старшого хлопчика діагностували перелом правої стопи. У молодшого була підозра на черепно-мозгову травму. Ну, самі діти, вони були в свідомості. Вони самі просилися і плакали, і казали, що дядя не свариться, ми самі винуваті. Вони перебігали між двома машинами зі слів тих самих хлопчиків. За тиждень обох дітей виписали з медичного закладу. А 69-річний водій донині на лікарняному ліжку. У Євгена Луцюка діагностували забої та перелам ліцевої кістки. Його стан стабільний. Натомість у батька потерпілого хлопця своє бачення цієї ситуації. Він переконаний, діти переходили за правилами. Тут пішохідного переходу немає, тут є знак остановка. Остановка – це пішохідна зона. А на питання, чи бив він водія, чоловік відповідає ухильно. Можливо, так, я пощечину якусь йому дав. Хворий поступив. Перелом, вдавлений перелом основи гайморової пазухи. Натомість чоловік списує все на емоційний стан, у якому тоді перебував, і складні сімейні обставини. Якби я був в такому стані, знаєте, ми якби всі батьки, у всіх є діти, і це найдорожче, тим більше ситуація у нас сімейна доволі складна, ми з Донецька. Досудовим слідством уже встановлено, діти перетинали дорогу у недозволеному місці. Було встановлено, що хлопці перебігали вулицю в невстановленому місці. Водій був тверезий. Порушено одразу два кримінальні провадження – по ДТП і відносно побиття водія. І ці два кримінальні провадження будуть розслідуватися об'єктивно, не пов'язуючи і не залежуючи один від одного.